Привіт, Бендер. Привіт, дорогі глядачі. Поки нас не було з тобою в ефірі, у мене накопилося дуже багато тем, які хотіло б сидіти, але мене забрали на полігон. Кожен раз, коли кричали «міномети», я падав в землю, думав, коли ти скажеш, пора вже записувати, забереш мене звідси, але не дочекався. Що ж, тема, яку хотів ще обсудити до всього цього, це була тема Маска та його твітів. Пам'ятаєш, щодо простого виходу з української війни, і потім це переросло в момент з відключенням, ну, з відміною плати за Starlink, які зараз працюють в Україні. Вітання. Вітання, глядачі. І так, тема така досі популярна, зберігаюча популярність через те, що Маск продовжує писати в Твіттері, навіть його купив для того, щоб продовжувати писати. Можливо, вся ця історія з пошуком легких шляхів виходу з війни в Україні була всього лише для того, щоб більше користувачів зареєструвалися в Твіттері, для того, щоб прийняти участь в таких інтернет-війнах, і ціна нової покупки Маска піднялася. Можливо, просто Маск намагається шукати прості виходи з якихось ситуацій через те, що шлях миротворця – це самий простий спосіб потрапити в велику американську політику. І ну, ніхто ніколи не заходив в американську політику зі словами «ми почнемо війну». Як правило, всі були миротворцями. Там Обамі дали Нобелівську премію миру за те, що він там наобіцяв перезавантаження відносин з Росії після війни в Грузії, неважливо там не починати нові конфлікти, все, мір, дружба, жвачка наобіцяв. І це дуже, дуже популярно в американському середовищі, взагалі в західному середовищі. Тобто, якщо в Росії популярний той, хто кричить «війна, війна, війна», а в демократичних країнах ті, хто говорить про мир, вони здобувають популярність. Ну, слухай, якщо так на це дивитися, виникає така думка, що на Заході люди хочуть миру. Тобто ми сприймаємо цей, ну, думку Заходу щодо нас, україноцентрично. Ми дивимося на те, як вони нас підтримують. Ну, ми дивимося тільки такі сюжети. Ми стараємося ігнорувати якісь там слова про те, що вони втомилися від цього. Все ж таки, як я розумію, наша війна, вона накладає на жителів там Європи, Америки свої обмеження, свої труднощі. Звичайно, звичайно, там в Європі, в Америці багато політиків, багато якихось публічних діячів, вони висловлюються про те, щоб не підтримувати Україну, чи не підтримувати війну, чи якось піти помиритися з Путіним. І вони це роблять не тільки того, що вони якісь проросійські куплені агенти Кремля. І це треба прекрасно розуміти. Вони це роблять через те, що вони просто банально думають про власну задницю, щоб вона була в теплі, обігрівалась російським газом і так далі. Просто ситуація з Маском, вона знакова тим, що Маск популярний. Маск популярний в тому числі в Україні. Там до війни прекрасно бачу, як в соцмережах, в Фейсбуках, Інстаграмах багато людей там постили його якісь цитати, там думали, як він людей запустить в космос і так далі, там на Марс, колонізація Марсу. І здавалося, що от він геній, значить він геній у всьому. І це досить така поширена ситуація, коли люди думають, що якщо якась людина добилася успіху в своїй галузі, то вона розумна у всьому. У нас поширена ситуація, коли люди цитують музикантів, акторів, там, будь-кого, хто не зв'язаний з політикою, але їхні політичні думки, їхні політичні цитати і так далі. Їм цікавіше слухати, як якийсь там репер з Ютубу буде роздумувати про війну, чим як це буде робити там військовий, економіст, політолог, чи політик професійний і так далі. У нас цитата Скрябіна до сих пір це вершина політичної думки великої частини українського населення, хоча людина там дуже далека була від політики і взагалі там підтримувала партію регіонів за гроші, не соромилася це признавати. Але красиві цитати з інтернету, знаєш, це наше все. Мені дуже подобається, що ця прекрасна цитата, ну я його поважаю дуже сильно як музиканта, слухаю, але я розумію, про яку ти цитату, про депутатів Верховної Ради. Мені дуже подобається, коли цю цитату в Ютубі виставляють з підписом «За ці слова Білю Кузьму». От. Ще ось хочу додати, знаєш, за
ці 8 місяців я зрозумів одну таку річ, що прості формули, вони в житті не працюють. Життя, воно занадто складне для цього. Тобто формула, що у нас є там один авторитет, один геній, який розбирається у всьому, це дуже просто. Тобто нам не треба читати різних економістів, не треба вивчати історію політики. Навіщо? У нас є одна людина, яка розповість нам і що купувати, і як жити, і про різні технології. Я, знаєш, повністю визнаю те, що Маск розумніше мене в питанні там того, як зробити електрокар, як зробити успішну компанію, як запустити ракету в космос та повернути її. Але я зараз не можу визнавати те, що він краще мене розуміє російсько-українську війну та всю нашу історію. Але при тому, за рахунок того, що він має великий майданчик, велику аудиторію, ну, звичайно, багато людей до нього дослухається. Ну, якщо ми будемо говорити про закінчення війни і прості формули закінчення війни, є одна дуже проста формула закінчення війни – перемога України. На Заході цієї простої формули далеко не всі бачать. Тобто на Заході простіше бачити формули там, торгівлі з Росією, формули там, примирення, формули економії і так далі. І, в принципі, це ж не тільки якась ситуація з Маском. Дуже часто ми там можемо навіть в нашому сегменті новинного поля побачити, як там якісь американські політики і ще хтось висловлюється з приводу того, щоб давайте вкоротимо фінансування Україні. І воно, в принципі, дуже розумно через те, що ти будеш на вибори в Штатах і говорити, у них там зараз вибори, от буквально дуже скоро будуть в Конгрес, і будеш ти говорити виборцям, я буду витрачати кошти на українців, які знаходяться в десятках тисяч кілометрів від вас. Ну, ніхто цього робити не буде. І, ну, як би воно цинічно не звучало, політики часто обманюють своїх виборців, вони завжди йдуть з одними програмами на вибори, вони приходять до влади, бачать реальну ситуацію і думають, блін, а в нас же є інтерес в тому, щоб Україна виграла. От вони цей інтерес не бачать або не говорять про нього виборцям перед самим голосуванням через те, що в якогось Джона із там Амахи, в нього немає інтересу, щоб Україна виграла в війні глобально. В нього там інші інтереси. І там якогось рядового жителя Берліна теж зовсім інші інтереси. В нього інтереси, щоб в нього комуналка була поменша. Але коли ти стаєш політиком, то ти вже думаєш про країну, і там вже зовсім інші інтереси глобальні будуть. Але виходячи з цього, виникає питання, чи не втрачають західні уряди, які підтримують Україну, політичних балів. Ось, наприклад, ну, візьмемо будь-якого там європейського політика, який підтримує Україну, який там і допомагає зброєю, і грошима. Чи не виграє на наступних виборах людина, яка скаже, що не треба цього робити, та чи справді не змінить вона свою політику щодо України? Я б сказав так, нас твердіше підтримують там, де вибори відбулися нещодавно. До майбутніх виборів пройде якийсь немалий проміжок часу. Тобто, я думаю, всі пам'ятають, як говорили, що от в Італії зараз прийде до влади путінська коаліція, Італія перестане нас підтримувати, а це все-таки одна з великих країн Європи, це вагома країна в Єврозоні і так далі. І прийшов новий правий уряд, і цей новий правий уряд дає нам зброю і не менше, ніж попередній, і, можливо, навіть більше і сильніше нас підтримує. І завіряє нас новий прем'єр-міністр Італії, і в тому, що буде підтримка більша і більша, що вона повністю з Україною. Хоча її там навіть в українській СМІ називали там фашисткою, там нащадками фашистської партії і так далі. Але, ну, світ трохи по-іншому працює. Перед виборами ми підтримуємо власне населення, після виборів можна зізнаватися в підтримці України. І там, де вибори відбулися нещодавно, там уряди більш, скажімо так, твердо стоять на проукраїнських позиціях. Ну, якщо так дивитися, то можна зробити висновок, що популізм – це не чисто така характерна черта українських політиків. Та популізм буде всюди, де є демократія. Звичайно, що там, де високий рівень життя, з популізмом трохи важче, але коли відбуваються кризові моменти, завжди будуть перемагати популісти. І зараз все ж таки в світі кризовий момент.
Тобто є інфляція, якої раніше не було в Європі, ріст цін, зниження там темпів економічного росту і так далі, воно все впливає на суспільство. Відповідно, в популісті є більше шансів, більше можливостей. Але коли відбувається реальний прихід до влади, то все ж таки роздумують люди по-іншому. Вони роздумують про те, що їм тут сидіти 5 років, там, умовно кажучи, через 5 років давати якийсь результат. І вони спокійно можуть думати, так, у нас ця земля буде холодна, люди отримують високі чеки там, за комунальні послуги, але через 3-4 роки ми здобудемо газову незалежність Європи і ми будемо більш стабільно дивитися майбутнє. Ми відзвітуємо людям про це через, на тих виборах, які будуть через 4-5 років, і знову виграємо ці вибори. Це, якщо приходять до влади ті, хто думають більш-менш стратегічно. Звичайно, там в західних країн є різні інтереси. Тобто в якихось планах вони монолітні, в якихось, ну, зрозуміло, що умовній Німеччині вигідно купувати дешевий російський газ. Ну, от просто вигідно. Але коли вони дивляться на те, що вже газові труби взірвані і цього газу все одно не буде, то вони вже шукають інші шляхи і по-іншому думають якесь своє стратегічне бачення. Якою, на твою думку, повинна бути реакція наших офіційних осіб, та взагалі чи повинна вона бути? Бо, я думаю, ти бачив один з твітів, який змусив Маска в один момент просто написати, що ми перестаємо фінансувати працю Старлінків і те, що ми просто виконуємо пораду одного з українських дипломатів. Ну, я думаю, що реакція такого типу не повинна бути. Тобто, звертаючись до західних політиків, ми маємо звертатися до них і до їхнього суспільства, аргументуючи не зі злостю. Ви нам допомагаєте через те, що ви повинні нам допомагати. Так, ми маємо апелювати до того, що це питання там честі, через те, що в тому числі ваша країна гарантувала нам безпеку Будапештським меморандумом. Ми все-таки добре віддали ядерну зброю заради миру у всьому світі, а тепер на наших територіях розвивається саме велика війна 21 століття. І в принципі, скажімо так, дуже важливо зберігати дипломатичність в стосунках. Тема, яка теж починалася ще до того, як у нас з тобою були такі канікули медійні, це тема форсу Пригожина та взагалі вагнерів. Раніше, там декілька років тому ще, вагнера – це закрита структура, про яку там ніхто нічого не говорить, вони самі себе не визнають, їх взагалі не існує. А зараз, з початку війни і останнім часом, взагалі дуже сильно почався форс Пригожина, людини, яка є гаманцем вагнерівців, та яка офіційно нещодавно визнала, що створила їх. Як ти думаєш, до чого це взагалі? Скажімо так. Перше, що приходить на думку в цій ситуації, те, що стабільність в російській політичній системі, вона починає ламатися. Тобто це ще не злом, це тільки тріщини, і вони проявляються в інформаційному полі, коли починаються перші якісь публічні конфлікти відомих діячів між собою. І це вже такий певний старт боротьби за владу. Тобто це старт переділу того самого наслідку війни. Через те, що той же самий Пригожин, він знати не знає, чим закінчиться війна. І те, що він починає боротися уже за владу, просто за особисту популярність і так далі, мова йде про те, що в системі все не так добре, через те, що раніше, якщо ти починаєш привертати до себе увагу без дозволу Кремля, без прямого дозволу Кремля, то означає, що ти опозиціонер і тебе пора там травити або сажати і так далі, або під Кремлем убивати. Зараз же ж видно, що це йде певна самодіяльність, і питання це не тільки Пригожина, це і питання там Кадирова, наприклад, який вже там відкрито рипається на Міноборони Росії і так далі. І просто всі ці люди думають про своє особисте політичне майбутнє. І намагаються себе противиставляти Міноборони. Тобто вони говорять, програє Міноборони, а ми тільки виграємо. От ми переможці, набирати на цьому фоні якоїсь популярності в народних масах. Ще ж момент те, що була інформація в публічному просторі про те, що воєнкорів почали щеміти. Тобто військових кореспондентів російських, які раніше повністю підтримували Міністерство оборони Росії,
які казали про Київ за три дні, вони після Харківської катастрофи почали, ну як це? Просто гнати, скажімо так, на свою владу. Тобто, на, скажімо так, ще не особисто на Путіна, але вже на його бояр. Цікаво те, що такі конфлікти, вони все частіше виходять у публічне поле. Тобто, якщо раніше, як я розумію, це все було за закритими дверима, то тепер усі російські воєнкори, вони відкрито критикують Міністерство оборони. Ну, одне питання, якщо це робить Пригожин, якого там називають поваром Путіна, який є там його другом, зрозуміло, що захисту у нього побільше, то з початком програшу росіян на всіх фронтах, ну, всі пам'ятають Стрілкова, який почав, напевно, раніше всіх критикувати, там, як вони це називають, спеціальну воєнну операцію, казати про проблеми, казати, що вона повністю провалилася. Ну і ми знаємо, де він тепер, хоча, напевно, насправді не знаємо. І це пішло на всіх рівнях. Тобто від там Пригожина до якихось взагалі людей, які просто мають свій телеграм-канал. Ну, скажімо так, телеграм-канал, але всі ці воєнкори – це в якійсь мірі альтернативне джерело інформації. Тобто все одно там є інформаційна монополія, скажімо, Z-монополія, але є телеканали, які, по суті, відображають виключно позицію Міноборони. Тобто там запускають от этого Коношенкова, говорящого голову, який розказує про те, що знищило більше українських солдат, чим українців, в принципі, є, і все. І навіть ті самі там Пригожини, не Пригожини, будь-хто, хто хоче прийняти участь в якійсь політичній боротьбі середньої Росії, вони прекрасно розуміють, що треба захоплювати альтернативні площадки. Альтернативна площадка – це Телеграм, в тому числі Телеграм. Тобто, і в тих же Пригожинців в них є свої там канали, по суті, пов'язані напряму з Вагнером, де вони по суті, і зливають всі ці відео там з Пригожином в тюрмах і так далі, для того, щоб піарити його. По-друге, це вже, ну, я думаю, просто банальний скуп їхніх говорящих голов телеграмних і так далі, для того, щоб мати більше медійності. Це просто елемент боротьби за владу. Мій улюблений такий момент, який я бачу, я, напевно, навіть тобі скидував. Це фотографія, де Пригожин десь на кладовищі, і написано «Случайно зустрітили Євгенія Пригожина на кладбищі». Тобто... Случайно, максимально случайно. Вони роблять все доволі неміло. Тут просто взагалі в цій всій ситуації в Пригожина, в Кадирова є дуже велика перевага. Будь-яка поразка на фронті, навіть якщо десь буде повністю розбиті вагнерівці, їм можна буде списати на Міноборони. Що Міноборони скаже, а ми поставили на цю лінію оборони якихось найманців? Я, скажімо, поставили кадирівців, які там номінально там Росгвардія якась вважається. І того лінію оборони прорвали і там щось змогли захопити? Ні. Тобто в будь-якому випадку, неважливо, от всі ці люди, кадирівці, пригожинці і так далі, вони можуть списувати на себе якісь перемоги, але всі поразки віддавати Міноборони Росії. Ну, це при тому, що як, ну і багато наших навіть побратимів з різних напрямків розповідають моменти там якихось боїв з вагнерами. Тих же. Ну, скажімо так, чого можна очікувати від того, що там іде тупо масовий набор зеків і, ну, в тюрмі немає насправді якоїсь там особо великої романтики, і в більшості випадків люди, які виходять з тюрми, які перебували в тюрмах і так далі, це і чим довше вони там перебувають, тим гірше в них стан здоров'я, тим гірше в них фізична форма і так далі. Звичайно ж, такі російські структури типу ЧВК Вагнера розглядають це як розходний матеріал. Тобто вони прекрасно розуміють, що вкладуватись в цих людей якимись високими ресурсами немає сенсу. Ми можемо їх відправити там подавляти вогневі точки і дивитися, звідки стріляють наші там бійці, де в нас вогневі позиції, накривати, щоб артилерія, просто для виявлення вогневих позицій. Ну, при тому треба віддати належне те, що ну, коли вони працювали в Сирії, вони отримали ну, досвід більше, ніж там регулярні війська РФ.
До цього моменту це, напевно, було одне з таких найбільш, можна сказати, двіжових відділень російської армії, російських сил. Ми не знаємо числа ЧВК Вагнеру, скільки, які в них розміри і так далі. Тобто, і по суті, ніхто там не скаже, там можуть бути якісь інсайдери, дані розвідки і так далі. Ці цифри завжди будуть різними. Зрозуміло одне, що вони дуже сильно виросли за період повномасштабної війни. І судячи з того, що там все одно десь викладаються кадри російських найманців в Центральноафриканській республіці, в Малі, ще десь навіть в тій самій Сирії, ми розуміємо, що добра частина ЧВК Вагнер залишилась там, де і була, де шанси того, що тебе вб'є Хімарс, дуже малі і так далі. А тут все ж таки в Україні представлена велика кількість саме новоприбулих бійців, тобто тих, які були завербовані після 24 лютого. Якщо ви хочете, щоб українізація Білгороду стала реальністю, підтримайте добровольчий підрозділ «Фрайкор». Реквізити є на екрані та в описі відео. Дякуємо! Прямо на днях стався такий, таке підвищення градусу цих конфліктів у публічному полі. Це те, що Кадиров відкрито критикував Лапіна, і ось нещодавно його звільнили з Міноборони. Скажімо так, для глядачів, Лапін – це генерал-полковник, якщо не помиляюсь, він командувач військ Заходу, тобто ті, які стояли на Ізюмському напряму, тобто його звинувачують в поразці під Лиманом, в поразці під Ізюмом і так далі, тобто в поразці в Харківській області. І Кадиров його відкрито в цьому звинуватив. Офіційно там Міноборони сказали, що в нього поганий стан здоров'я, того він відправляється полікуватись. І, скажімо так, відбувся раунд, в тому числі інформаційної війни, в якому програла Міноборони. Тобто вони втратили, скажімо так, свого високопосадовця, враховуючи, що це все-таки в цих структурах вони якось мають взаємодіяти, розуміти, що от є кланова структура, от є Міноборони, а є тут якісь незрозумілі там кадировці і вагнеровці, які з нами конкурують. І дійсно цікаво буде, чим будуть відповідати офіційні структури, а можливості для відповіді в них є. Вони можуть так само десь з публічного простору, вони не можуть критикувати там з публічного просторі вагнерівців чи Кадирова, тобто такої можливості в них немає, вони Міноборони. Вони взагалі за інші речі відповідають. По ідеї, вони мали б воювати без участі і вагнерівців, і кадировців. Але, можливо, вони їх підставлять саме на війні. Що там, де буде підтримка потрібна на фронті вагнерівцям чи кадировцям, там на днях прилетіли ракети в базу кадировців, а що якщо, скажімо так, якось посприяло цьому саме російська Міноборони у виявленні їхніх позицій. Просто як помста Кадирова. Чим не варіант? При тому, що дуже цікаво те, що я, знаєш, протягом, напевно, декількох місяців слідкував за цим всім і помітив, що там навіть все, що там є, це якісь ситуативні союзи. Тобто в один день ти можеш бачити пост на каналі, який пов'язаний там з вагнерами, де вони підтримують Кадирова. В інший день вони критикують Кадирова там і підтримують Міноборони. Тобто немає навіть, знаєш, якоїсь гуртованості тих, хто б'є офіційні російські там структури. Тут цікавіший навіть момент в тому, що коли починалась війна, повноцінне повномасштабне вторгнення, росіяни в своїх пропагандивних ресурсах вони говорили, що українська армія як такої не існує, центральне командування втрачено, є окремі польові командири і так далі. І зараз є ситуація, коли в Україні збережена повністю вертикаль центрального командування, лінія фронту стабільна і під єдиноначальним одного керівництва. А в Росії якраз є оці польові командири, тобто там кадировці, вагнеровці. Незрозуміло, як вони інтегрують так званих мобіків ДНР і ЛНР. І, в принципі, перший і другий армійський корпус, вони ж офіційно вже приєднали, сказали, що ми приєднали ДНР і ЛНР до Росії, вони мають якось інтегрувати їх в систему Збройних сил Російської Федерації.
І таких моментів їх насправді буде ставати більше. Тобто, можливо, появляться ще якісь окремі польові командири з числа цих самих ДНРівців, ЛНРівців і так далі. На фоні цього хочеться ось показати протилежну ситуацію, те, що ну, 8 місяців війни. І я, знаєш, скільки слідкував, ніде не бачив якихось серйозних повідомлень про те, що там Генштаб та наше політичне керівництво має якісь там непорозуміння між собою. Звичайно, ну, це війна, є політичні цілі військові, і вони не завжди збігаються, але при тому, навіть якщо щось подібне було, у публічне поле це не виходило. Ну, скажімо так, в принципі, я думаю, в нас збереженням якоїсь інформаційної політики і так далі стоїть на порядок вище, ніж у росіян. Це від самого дрібного, що наші там журналісти не розкривають позиції наших військових, закінчуючи до винесення якихось конфліктів в публічну площину. Тим не менш, я не говорю, що там появляються там окремі польові командири. Це призведе до того, що там завтра лінія фронту впаде, чи там завтра хтось розвернеться і піде на Москву і так далі. Ні, але це все буде впливати на якість командування. Там вони ж, до речі, поставили нову головнокомандувача Суровікіна, там генерала Армагеддона і так далі. І зрозуміло, що єдина лінія командування не буде нормально працювати до тих пір, поки різні вагнерівці чи кадировці показують свою, ну, в лапках, самостійність. І навіть коли громили російські війська там в Харківській області, громили їх під Лиманом і так далі, ті все одно тупо йшли прямою атакою на Бахмут, замість того, щоб перекинути якісь резерви, захистити і прикрити Міноборони. Наші з тобою зустрічі почалися з теми про мобілізацію. І ось нещодавно було повідомлення, була зустріч Путіна та Шойку про те, що мобілізація завершена. Скажімо так, мобілізація не завершена, доки не буде указу Путіна про завершення мобілізації. Шойку просто прийшов і сказав, от ми 300 тисяч сказали набрати, ми набрали 300 тисяч. Є, скажімо так, оспорювання цього числа через те, що ніхто не правдиво не скаже, скільки вони дійсно мобілізували людей. Але я думаю, це було зроблено для того, щоб заспокоїти якісь моменти внутрішньої аудиторії, що от сказати, ну ми обіцяли, що більшість принесе. Ну от принесло ж. А насправді вже майже всі це відмічали, що просто починається осінній призив. І воєнкомати, які не справлялися з мобілізацією, вони знову ж таки не зможуть поєднувати це разом з призовом. І зараз вони просто будуть добирати в армію, скажімо так, призовників на строкову службу. І коли завершиться осінній призив, якраз добра частина цих мобілізованих, які вже утилізується, і треба буде добирати нових, і мобілізація частково знову продовжиться. Ще одна частка поїде на війну і... Тобто ніяких підстав вбачати, що мобілізація офіційно завершилась, немає, та й не буде через те, що вони ж маскують під мобілізацією дуже багато правових моментів. Тобто вони ж, коли прийняли, що в період мобілізації військовослужбовець не може звільнитися з армії контрактник. Вони всім цим лахам, що підписали на 3 місяці контракт, думали, от зараз зароблю трохи грошей і вернусь, погашу кредити, іпотеки і так далі. Все, вони безстроково служать в Збройних силах Російської Федерації. І тих, кого завершились контракти, не заборонили розривати контракт і так далі. І все це, чи там здача в полон в період мобілізації і тому подібні речі. І того вони не будуть завершувати офіційну мобілізацію через те, що воно прив'язується до певного правового стану. Тобто в період мобілізації, там все в цій новій статті Кримінального кодексу вони пишуть в період мобілізації. І є два варіанти, або розширяти військовий стан, або мобілізація продовжується. Ми з тобою говорили за воєнкорів, і дуже боляче, що нема зараз Ігоря Івановича Гіркіна, який напише, що 300 тисяч. Його мобілізували. Його мобілізували. Ні, ну він же хотів, давай так. Проблема в тому, що, господи, він так радів, коли вона почалася, але казав, що ну, треба мільйон, там, мінімум, і це навіть, щоб вирішити оперативні задачі.
Я розумію, що довіряти цій цифрі 300 тисяч ми не можемо, але ти не бачив ніяких оцінок? Чи можемо ми хоча б зараз приблизно оцінити, скільки вони мобілізували? Були спроби непрямих оцінок через надмірні шлюби в Росії і так далі, але це все непрямі оцінки і точно ніхто не скаже. Тим більше, що там були історії, що там одним воєнкоматом, як спочатку там на регіон прийшла певна кількість людей, які треба мобілізувати, потім збільшили ці масштаби, там до набори влаштовували. І не зрозуміло, чого це відбувалося, чи через те, що треба було підняти кількість людей, які набрати, чи через те, що якась певна кількість мобілізованих вже встигла уїхати на той світ, не доїхавши ще до війни, просто від боярышника, чи просто правда ніхто не скаже і вони набирають людей без там 300 тисяч, без якогось там конкретного числа. От. Єдине, що можна сказати, що, скажімо так, тягар мобілізації, він припав в основному на регіони бідні, на не столичний регіон, тобто це не Москва, це не Санкт-Петербург, це негласна угода. Путін розуміє, що революцію будуть робити в Москві, відповідно, відправляти на війну ми будемо когось із Воронежа, або там з Туви, чи там Якутії. Головне, поменше москвичів. Ось, добре, давай уявимо, що ми можемо вірити там Росії. І, ну, я розумію, що ти теж не експерт у цьому питанні, але все ж, ну, 300 тисяч. Якщо уявимо, що справді вони зібрали стільки людей, вони там їх підготують якось і відправлять на фронт. Це великі проблеми. Це великі проблеми, якщо вони їх підготують, якщо вони їм видадуть танки, які будуть їздити і стріляти навіть, якщо вони їх забезпечать нормальною кількістю там артилерії і снарядів, і постачанням, і так далі, це великі проблеми. В будь-якому випадку, будь-який людський ресурс, який прибуває на лінії фронту зі сторони ворога, це проблема. Це проблема через те, що на знищення цього людського ресурсу, скоріше за все, нам прийдеться відвати життя наших солдат. Навіть якщо втрати будуть, співвідношення втрат буде далеко не в пользу росіян, звичайно, це нам не полегшує задачу. Але все, що говорилось раніше, ніяких, скажімо так, моментів покращення логістики російської армії, ми їх не бачимо. І це дуже важливо. Тому через те, що збільшення угрупування, у них були проблеми з забезпеченням логістики на там 250 тисяч чоловік, умовно кажучи, так тут півмільйона буде і більше знаходитись. Тому надіємось на краще, працюємо, утилізуємо. Мішків прийдеться багато закупити. Як ще варіант, росіяни частину цих військ вони відправлять не в Україну і не можуть тримати їх на території Білорусі для того, щоб постійно створювати нам загрозу і навряд вони підуть в наступ з території Білорусі, тим не менш вони можуть відправляти туди, скажімо так, для того, щоб тримати умовну загрозу і для того, щоб користуватися полігонами Білорусі, для того, щоб там на території Білорусі готувати своїх солдат, підвищувати їхній рівень підготовки і так далі. Це все, що я хотів з тобою сьогодні обговорити. Дякую, що подивилися. До наступного випуску.